За Україну чи за гроші Міністерство оборони продовжує тримати курс на перебудову української армії. Йдеться про повний перехід на контрактну службу. Аби заохотити служити у війську, минулоріч мінімальну заробітну плату військовим підняли з 2 до 7 тисяч гривень. За участь у бойових діях на Сході доплачують окремо, а ще держава гарантує кожному бійцеві повний соцпакет та кар'єрний ріст. Такі умови військової служби у 2016 році привабили майже 3 тисячі подолян. Це чи не найкраще? найкращий показник в Україні, а у 2017-му область отримала новий план. За три місяці потрібно знайти півсотні сильних і вмотивованих. Однак служити їм доведеться лише у бойових частинах. Це мотострілкові частини, це бойові бригади, це артилерійські частини, бойові бригади, це частини сил спеціальних операцій, це частини ВДВ, а також розвідувальні батальйони. На Хмельниччині цьогоріч контрактниками будуть доукомплектовувати 8-й окремий полк спеціального призначення та 19-ту ракетну бригаду. До слова, така єдина в Україні, тож служити тут престижно. До того ж є можливість кар'єрного росту, розповідає боєць 19-ї ракетної Олександр Аржаник. Військовому 25 за час своєї служби на контракті зумів вирости з солдата до сержанта. Прийшов в 2011 році на солдатську посаду, ну, в далі воно. Ну, Посаду механіка-коломатника і до от, до начальника обслуги до офіцерської посади. Посада старшого лейтенанта. Саме на навчання сержантського корпусу тримають курс у бригаді. Взялися навчати бійців командуванню, аби були надійним тилом для офіцерів. В зоні антитерористичної операції багато було прикладів таких, коли офіцери не, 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 не могли. По певним причинам е, виконувати своїх обов'язків, і за них виконували обов'язки сержанти і старшини. І цим сам, такими вчинками вони довели, що вони е, не тільки помічники командирів, але вони в крайніх случаях можуть е, взагалі замістити їх замістити і стати на їхні місця. Однак стати бійцем ракетної зможуть не усі тим, для кого контракт лише спосіб заробити грошей, тут одразу відмовляють. Нам необхідні люди патріоти, нам насамперед необхідно ті люди, які готові виконувати бойові завдання. Проводимо з ним тестування психологічні, визначаємо рівень готовності до виконання цих завдань, навантаження і так далі. Приймаємо заліки з фізичної підготовки і документи його направляємо в військовий комісаріат. Такі перевірки лише початок вступних випробувань. Цьогоріч, аби підписати контракт, ще доведеться пройти підготовку у навчальних центрах. Триватиме вона не менше двох місяців. Військовослужбовці за контрактом будуть комплектувати частини збройних сил виключно через навчальні центри. Ніхто не піде напряму військові частини. Служив він в АТО, не служив він. В АТО служив він в цій частині. Не служив він в цій частині, Все рівно він піде служити сначала в навчальний центр. Лише після цього можна буде укласти контракт з військовою частиною. Усі кандидати, незалежно від того, яке місце служби вони обрали, будуть виконувати бойові завдання у зоні АТО у 19-й ракетній бригаді. Ротація відбувається кожні 3-4 місяці. Скоротити ці терміни допоможуть нові вмотивовані контрактники. Нам дається можливість планувати в наступному 17-му році про те, що ротація даних військовослужбовців буде відбуватися через кожних два місяці. Два місяці в зоні проведення території операції, скажімо так, відірваний від рідних і близьких від сім'ї. Після двох місяців прибуває сюди, і кожен військовослужбовець знає, хто його міняє на цій посаді. До того ж, нові бійці зможуть замінити тих, хто захоче розірвати військову угоду. З початку року указом президента право на звільнення отримали військовослужбовці, контракти яких продовжили понад встановлений термін. Також повернутися додому зможуть військові, які уклали контракт до закінчення особливого періоду і вже відслужили 24 місяці. Надія Драганчук, Володимир Паламар для інформаційного випуску.